92% родин на Чернігівщині проживає у власному житлі. Винаймає 4%, користується державним – 1%. Такі результати вибіркового обстеження житлових умов Головного управління статистики області. При цьому більше третини має 3 кімнати, третина – 2. У 4 і більше мешкає 15% родин, а 14% – в однокімнатній. Майже 70% домогосподарств області мають більшу, ніж санітарна норма, житлову площу, а це близько 14 метрів квадратних на особу. Водночас живе у перенаселеному житлі майже половина населення та дві третини дітей у віці до 18 років. За підсумками опитування, у кожному другому домогосподарстві засвідчили задоволення своїми житловими умовами.